Чи є людина, яка не любить шоколаду? Риторичне запитання. Існує стільки різновидів цих ласощів – і темний, і молочний, і білий. А ще з родзинками, горіхами, цукатами, карамеллю, пелюстками троянди, м'ятою, навіть із сіллю – на будь-який смак. Як пов'язані між собою плитка шоколаду та наука, дізнаєшся, переглянувши відео. Пригадай. Складним називають речення, що містить дві й більше граматичних основ, об'єднаних за змістом та інтонацією. Наприклад, чи знаєш ти, що перший шоколад – це не солодка плитка, а гіркий напій із перцем чилі? За способом зв'язку таких речень розрізняють безсполучникові та сполучникові складні речення. У безсполучниковому частини з'єднано лише за допомогою інтонації. Наприклад, какао походить із тропічних районів Південної Америки. Його плоди використовували для приготування різноманітних страв понад 3 тисячоліття тому. Частини сполучникового речення з'єднано за допомогою сполучників, сполучних слів та інтонації. Наприклад, какао-боби мололи та змішували з кукурудзяним борошном, ваніллю і перцем чилі, щоб створити напій, який і називали шоколадом. Частини сполучникових речень поєднані за допомогою сполучників сурядності. Це складні речення із сурядним зв'язком. Чи підрядності, або сполучних слів. Речення з підрядним зв'язком. Щоб дізнатися більше про сполучники сурядності та підрядності, переглядай наші інші відео. Сурядний зв'язок передбачає рівноправність частин речення. Тобто від однієї частини до іншої не можна поставити питання. Як-от у тексті. 1517 року в Мексику прибув іспанець Кортес, і ацтеки помилково прийняли його за бога. Вождь племені подарував гостю дорогоцінні боби какао, а Кортес привіз їх іспанському королю. Звідти шоколад поширився Європою і став улюбленим напоєм аристократів. Проте наприкінці 18 століття він поступився місцем каві. Мода така мінлива. Частини складних речень поєднані за допомогою сполучників сурядності «і», «а», «проте». Підрядний зв'язок передбачає нерівноправність частин речення. Від однієї частини, головної, до іншої, залежної або підрядної, можна поставити питання. У 19 столітті голландець Конрад ван Гутен винайшов спеціальний гідравлічний прес. Який? За допомогою якого вичавлювали какао-олію з какао-бобів. Одержиш знайомий тобі твердий шоколад? За якої умови? Якщо порошок знову з'єднати з какао-олією? Порошок який? Що залишається після цього? Отримаєш молочний шоколад? За якої умови? Якщо додати сухе молоко до цієї суміші? Частини складних речень поєднані за допомогою сполучника підрядності «якщо» та сполучних слів «якого» та «що». А ти тепер знаєш, що без винаходу гідравлічного преса не було б і звичної плитки шоколаду. Наука рулить! Прочитай цікаві факти про шоколад. Визнач межі частин у реченнях та спосіб зв'язку між ними – сурядний або підрядний. Сурядним зв'язком поєднано частини речення. Обсмажене лушпиння з какао-бобів можна заварювати і пити, і такий напій називають какао-чаєм. Складне речення, частини якого рівноправні за змістом і поєднані за допомогою сполучників сурядності, називають складносурядним. Речення з підрядним зв'язком. Своєрідний пояс із шоколадних дерев підперізує нашу планету, адже природний ареал какао тягнеться вздовж екватора. Маркетологи стверджують, що аромат шоколаду збільшує продажі в магазинах на 40%. Отак зайшов до крамниці і не схаменувся, як купив нову річ. Складне речення, частини якого нерівноправні за змістом і граматично, та поєднані за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів, називають складнопідрядним. Спробуй ще. Визнач тип сполучникових складних речень за способом зв'язку між їхніми частинами.
складнопідрядні речення. Відколи шоколад уперше з'явився в Європі, не стихають суперечки щодо його користі та шкоди. Чим більший відсоток какао в шоколаді, тим він має більше корисних властивостей. Існують дослідження, які припускають, що чорний шоколад може допомагати в боротьбі з карієсом. Складносурядне речення. Ці солодощі впливають на вироблення ендорфінів, а 45 грамів шоколаду на тиждень корисні для серцево-судинної системи. Запам'ятай! За способом зв'язку частин складних речень розрізняють безсполучникові та сполучникові речення. Частини сполучникових речень поєднані за допомогою сурядного або підрядного зв'язку. Сурядний зв'язок передбачає рівноправність частин речення, тобто від однієї частини до іншої не можна поставити питання. Підрядний зв'язок передбачає нерівноправність частин речення, тобто від однієї частини, головної, до іншої, залежної або підрядної, можна поставити питання. Складносурядним називають речення, частини якого рівноправні за змістом і поєднані за допомогою сполучників сурядності. Складнопідрядним називають речення, частини якого нерівноправні за змістом і граматично та поєднані за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів. Став солодку вподобайку, стеж за нашим каналом. Учимо українську разом!